Льодовий палац, який планують побудувати у Черкасах, спроєктують харків'яни. Підприємство «Інститут Харків-Проект» виграло тендер на розробку проєкту будівництва майбутньої арени. Він обійдеться Черкасам у понад мільйон гривень. Будувати льодовий палац будуть поблизу перехрестя вулиць Героїв Дніпра та вулиці Богдана Хмельницького. Це не перша співпраця черкаської влади та харківської фірми. У 2014 році «Харків-Проект» розробляли план зонування території Черкас.